5 хвилин для того, щоб український стяг було видно чи не з усіх куточків міста. Найвищий флагшток встановили у Дніпрі, а на ньому найбільший та найважчий державний прапор. Это самый высокий флагшток в Украине, его длина составляет 72 метра. И самый большой наш символ, это наш флаг, его площадь составляет 12 на 18 метров. Розпочинає урочистості Петро Порошенко. Із нагоди Дня прапора президент відвідав Дніпро. Вітає уже офіційним «Слава Україні!», замість «Бажаємо здоров'я!». Слава Україні! Героям слава! За те, що не дотримався обіцянки завершити війну на сході України за тиждень, президент попросив вибачення. Я щиро перепрошую, подав надію, яка не збулася. Прикро, що дав обіцянку, яка не справилася. На завершення урочистостей – флешмоб. Розгортають прапори України, Київської Русі, Галицько-Волинського князівства та кримсько-татарського народу. Тяжело було, тому що надо было всем людям, ну 120 человек это немалое число, и нужно было всем сгруппироваться, чтобы все делали все четко, плавно все было, красиво. Залучили и президента, кажуть, упорався не з усім. Вы не поверите, но он схалтурил чуть-чуть. Ну, тут дело даже не в том, что он неправильно понял, он не знал, куда ему нужно идти, в какую сторону. Ну, ему девочка подсказала, куда нужно правильно идти. Соборну площу впорядкували до свята. Серед натовпу не роздивитися, але там встановили лавки та 12 картин у техніці гарячої малі. Під кожною QR-код, за ним детальніша інформація. Це буде і освітній аспект для наших містян та гостей міста, і, скажімо так, знайомство для наших іноземних гостей загалом із обличчям нашої країни і нашого регіону. Багато людей в одностроях – жовта чи блакитна футболка та кашкет. Прапори теж роздавали. За дуже приблизними підрахунками їх тут понад 2000. Але потім треба було усе повернути. Нам видали прапори, футболки, це все не наше. Але ми зробили заявку, щоб нас сюди дозволили делегації від університету прийняти участь. І ми вчора були на репетиції, ми знали свій маневр, ми знали, коли будуть входити військові, а коли наші студенти. Зрештою, перехожі задоволені, кажуть, і свято доречне, і прапор подобається. Тільки от не всі встигли президента побачити. Ми хотіли б подивитися на президента, який приїхав. Как бы на этом мероприятии, но в ресурсах интернете нигде не было указано, когда это все начинается. Подошли где-то 9:15 к рамке, и везде полисмены говорят, что уже все нельзя, только когда уедет наш президент. Мы должны помнить, что под этим прапором воевали наши прадеды, деды. Я в Афганистане также был, так защищал свою батьківщину. Коли грав гімн України, коли всі його співають, коли піднімається прапор, і ти дивишся і розумієш, так, я патріот, так, я українка, так, Україна в мене серці. Я вважаю, це згуртовує народ, і взагалі це, ну, знаєте, от таке піднесення, хоча війна у нас і поряд, так, але я вважаю, що необхідно от такі свята. Оля Василець, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.